На Закарпатті у місті Мукачево відбувається наймасштабніший в Україні фестиваль домашнього вина. Свято триває 5 днів, сьогодні останній. Торік через локдаун фестиваль провели онлайн. Цьогоріч ризикнули і організували масштабне дійство. Понад 20 найкращих приватних виноробень привезли сюди свої найкращі напої. Туристів тисячі, розповідає Світлана Ковпиця. In vino veritas, то есть в вине истина. Истина в вине. Истина в вине. Давайте. Зігріває і звеселяє гарячий холодне п'янке із малим вмістом алкоголю. На Закарпатті у Мукачево триває гучний фестиваль «Червене вино». 22 найкращі приватні винороби краю привезли сюди тисячі літрів натурального напою. Вино тут десятків сортів, молоде й витримане на різний смак і гаманець. З року в рік все краще і краще. Дістаємо задоволення, емоції і з хорошим настроєм їдемо додому. Зігріває. Смачно. Той сніг та запах того карусята, то є тяжко передати, щоб сюди не приїхати, щоб то не побачити, не почути, не попробувати основне. Цьогорічний фестиваль вже 27-й. Торік через пандемію коронавірусу він пройшов онлайн. Працювала дегустаційна комісія, яка обрала найкращі домашні вина Закарпаття. Цьогоріч в Мукачеві ризикнули і знову організували грандіозне винне свято, найбільше в Україні. Щоправда, з певними обмеженнями. Всі обов'язково, хто присутні зі сторони продавців, обов'язково мають мати або сертифікат вакцинації, або свіжий ПЛР-тест. Серед відвідувачів періодично проводиться перевірка. Винороби через пандемію зазнали суттєвих збитків, тож тепер можуть підзаробити. Кращі вина вже визначені. Це зробили сомельє з Угорщини та Словаччини. Найякіснішим визнали червоне сухе Мерело, винороба Василя Анталовського із села Бобовище. Мерело воно таке сухе, м'яке, процентів 11-12 в ньому. Цукристості. Потрібно трошки підігріти в руках, щоб відкрилося. В холоді дуже вино не відчувається смак. Винороб Русан Орос на фестиваль привіз 16 сортів вина. На конкурс подав 8. 5 із них отримали нагороди. Це вина без лабораторії, це все вкусові. По вкусу визначаємо, що ми можемо подати на конкурс. У мене було ще декілька, щоб подати, просто тут дуже велика палята. Чоловік вирощує понад 100 сортів винограду, виготовляє десятки видів вина. Найбільша його гордість – насичене кольором, смаком і ароматом червоне сухе вино «Голубок». За нього винороб вже отримав кілька золотих медалей на міжнародних винних фестивалях. Його дуже темний колір, дуже такий глибокий колір, як кажуть. Дуже густе вино. Минулорічний урожай винограду непоганий, кажуть винороби. Весна була холодною, дощовою, та сонячна осінь все виправила, додала гронам цукру і особливого аромату й смаку. Тому вино якісне, смачне і навіть корисне. Туристи на фестивалі дегустують його безкоштовно. А от пляшка коштує від 100 до 500 гривень. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV.